Колишня коханка Бориса Джонсона просить його про зустріч. Американка Дженніфер Аркурі звернулася до британського прем'єр-міністра через пресу. Чому жінка вирішила вивернути брудну білизну саме зараз, розкаже Світлана Чернецька. У вас була не дружба, не коротка інтрижка, а повноцінні відносини з Борисом Джонсоном. Інакше ви б таке не говорили. Так, це правильна думка. Скандальна білявка Дженніфер Аркурі – спеціальна гостя на численних британських шоу. Американка спеціально приїхала в Лондон поскаржитися на колишнього коханця, а нинішнього – прем'єр-міністра. Жінка мала роман з Джонсоном 7 років тому, коли Борис був мером столиці. Я не розумію, чому Борис мене заблокував, ігнорує мене, наче я була інтрижкою на одну ніч, чи дівчиною, яку він підчепив у барі. Адже це неправда. Моє серце розбито через те, як він до мене ставиться. Колишня модель та підприємиця образилася на прем'єра, що той не бере слухавки, адже вона опинилася у центрі корупційного скандалу через їхню дружбу. Компанію з кібербезпеки, яку заснувала Аркурі, звинувачують у незаконному отриманні гранту від британського уряду. Мовляв, Борис замовив за неї словечко. Я мушу зазначити, що мене зовсім не хвилює особисте життя прем'єр-міністра. Але що мене насправді турбує, це як уряд справляється із конфліктом інтересів та як він витрачає гроші платників податків. І я здивована, що компанія Дженніфер Аркурі Гакерхаус витратила грант на суму 100 тисяч фунтів, коли вона не відповідала критеріям гранту. Далеко не вперше Дженніфер Аркурі отримала гроші з британського бюджету, тож депутати запідозрили, що це не випадковість. Щоправда, після урядової перевірки жодних порушень не виявили. Чи правда, що ваше міністерство саме звернулося до Дженніфер Аркурі і запропонувало податися на цей грант? Я не була міністром в той час, тож не знаю точно. Але мене б не здивувало, якби таке сталося, адже у міністерстві зацікавлені в тому, щоб на грант подавалися якомога більше достойних фірм. Борис Джонсон відкидає усі звинувачення і у допомозі американській подрузі, і у романі із нею, тим паче, що на той час перебував у шлюбі. Сама ж Аркурі каже, усі гранти отримала законно за свої підприємницькі таланти. Втім, ці історії ще далеко до кінця. Наразі Незалежне управління поліції вирішує, чи є підстава відкривати кримінальну справу проти прем'єра. Адже якщо він дійсно перебував у стосунках із Аркурі, то мав повідомити про конфлікт інтересів. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».